У Запоріжжі та області продовжує діяти погодинний графік відключення. Як пояснила речниця Запоріжжя обленерго Зорислава Цупренко, ці відключення потрібні, аби щоденно економити. Якщо вдається виконати план, то електроенергію вимикають не всім споживачам черги. За кожним періодом відключення НЕК «Укренерго» доводить певний обсяг потужності, на який за підсумками відключення має бути скорочено споживання електроенергії. Інколи ці обсяги менші за ті, що можуть бути досягнуті за умови погашення усіх споживачів тієї або іншої черги. В таких випадках можуть погашатися не всі споживачі певної черги. Отже, якщо ваша адреса є у черзі на відключення, але світло не зникло, це саме той випадок. Втім, нагадуємо, що все залежить від стану енергосистеми і що доведені нам завдання змінюються щодня. І якщо ваша адреса є у черзі на відключення, підготуйтеся до цього.